Схованка, як і більшість ключових проєктів культурно-громадського центру «Шелтер Плюс», виникла як відповідь на особисті потреби і бажання і нестачу цих відповідей у суспільстві. І вже 5-й рік поспіль ми зростаємо разом з нашими дітьми, ми змінюємось, трансформуємося, але наші ключові принципи і цінності лишаються незмінними. Хочемо в першу чергу, щоб схованка відповідала своїй назві, і це було місце, де комфортно, затишно кожному, незалежно від того, хто ти і який, тут люблять, приймають і поважають незалежно від віку, чи то однорічна дитина, чи поважний татусь. Схованка – це про гнучкі індивідуальні підходи. Ми використовуємо різні методи, системи, але ключовий принцип в тому, що ми довіряємо дитині. І абсолютно переконані, що у кожної людини є свій власний унікальний набір якостей, здібностей і своя власна траєкторія розвитку, ритм, темп. Тому тільки надаючи можливості, абсолютно різні можливості дітям, ми можемо побачити і відчути, що потрібно якійсь конкретній дитині в конкретний час. І ключовий зміст всієї нашої діяльності – це не обов'язково конкретний видимий результат, а власне сам процес. Задоволення від того, що ти робиш, зацікавлення чимось новим, проби себе і віри в свої сили. Зараз ми продовжуємо ходити вже на більш дорослі заняття. Це дитині подобається, я бачу результат, я бачу, що вона часто може мене здивувати чимось тим, чим я її не вчила. Приємно здивувати, а не принести там щось погане з дитячої компанії. І завжди, коли я комусь розповідаю, що таке схованка, для мене один важливий є момент, коли ми починали ходити в перший рік наш. Соломія, дівчат, не могла запам'ятати, як його звати, і називала їх всіх «мама». Це було так, трошки дивно, але досить приємно. Це було для мене основним критерієм, що дитині тут комфортно і зручно, що їй подобається сюди ходити. Ще одна наша ключова цінність і те, що, на нашу думку, дуже бракує сучасному світу – це родинність. Все більше із дитячого клубу розвитку і розваг хочемо ставати саме сімейним простором, де не окремо розвиваються діти, а де батьки мають змогу і відчувають потребу і відповідальність бути безпосередньо задіяні в процес, де вони можуть спостерігати за дитиною, допомагати в разі потреби, просто бути поруч і проводити якісний, змістовний час разом. Також ми хочемо формувати спільноту відповідальних, небайдужих батьків, які хочуть зростати разом з дітьми, розвиватися, спілкуватися, підтримувати одне одного, вчитись одне одного і під час організованих тренінгів, семінарів разом відпочивати на святах, які в схованці. До речі, дуже затишні, унікальні, особливі, виїжджаючи кудись і просто насолоджуватись тим чудовим, але таким коротким часом, коли наші діти ще маленькі і потребують нас більше всього на світі. Ми віримо, що тільки відчуваючи достатньо любові, прийняття і безпеки, діти будуть готові розвиватися і брати у нас те, що потрібно їм.